Слава Ісусу Христу! Сьогодні програма «Час реформації» присвячена Дню Христа Господнього або Дню перемоги християнства. Це одне з найбільш давніх свят, яке відзначається, починається з 4 століття і святкується за старим юліанським календарем 27 вересня, за новим 14 вересня. Після навернення римського імператора Костянтина до християнства та легалізації християнства 313 року виник великий інтерес до біблійної історії і географії. Мати імператора, імператриця Олена, відвідала Палестину та 320 року знайшла місце розп'яття Ісуса Христа і, як вважається, навіть хрест, на якому він помер. 335 року було освячено храм Воскресіння Господнього і 14 вересня в зв'язку з цим піднесена той хрест, який знайшла Олена. Зворушливе оповідання, яке показує, як Бог діє в подальшій церковній історії. Але пам'ятаємо, що ця історія не є прямо богонатхненною, біблійною, і також зауважимо, що історики ставлять під сумнів деякі її аспекти. Але важливим є ще інше. Часом, коли люди святкують це свято, увага відволікається від самого Господа Ісуса Христа і фіксується на тому хресті, на якому Він помер. Наприклад, популярною є молитва до Христа Господнього. В той час, як Біблія каже, що ми маємо звертатися в молитвах тільки до Бога. Також часом люди починають покладатися на натільний хрест, чи той хрест, який дають цілувати у церкві, в той час, як єдиним нашим упованням має бути Ісус Христос. Залишайтеся з нами і почуйте подальші роздуми про слово про хрест. Лютеранська церква з пошаною використовує розп'яття у літургійній практиці, але фіксує увагу саме на Ісусі Христі і також вибирає такі хрести, на яких ми зазвичай можемо бачити і тіло Господа. У зв'язку із цим послухайте переосмислене оповідання, переказ давньої історії датського письменника 19 століття Єнса Петера Якобсена «Чума в Бергамо». Події відбуваються у середньовіччі в італійському місті Бергамо під час епідемії чуми. Спочатку люди допомагали одне одному, проводили засоби дезінфекції, ховали трупи, а головне, вони відвідували щодня церкву, молилися, били усі дзвони, каялися, дотримувалися постів. Але епідемія не вщухала, і бергамцям здалося, що Бог відвернувся від них. І тут гріх проявив себе із усією силою під час бенкету, під час чуми. Їхнім гаслом стали слова «Будемо їсти та пити, бо завтра помремо». Здавалося, не було гріха, яким би вони не насолоджувалися. Зникло співчуття до ближнього. Всі думали тільки про себе, а до хворих ставилися як до ворогів. І ось через кілька тижнів після початку епідемії бергамці почули давно забутий покаяний християнський спів. До міста війшла процесія пілігримів, на чолі якої несли розп'яття. Спочатку бергамцям стало якось ніяково, але потім вони почали сміятися над пілігримами. Молодий м'ясник із друзями пішов попереду процесії і став пародіювати її. Коли ж нарешті зайшли до центрального, вже забутого кафедрального собору, тоді м'ясник став вдавати із себе священника, який править месу. Коли ж його фантазія вичерпалася, тоді на кафедру піднявся один із прибульців. Це був молодий монах. Він почав проповідь про муки пекла. Він казав про його безкінечність, про жахливість тих мук, наче щойно прибув звідти.
І потім він сказав: «Я знаю, ви всі сподіваєтесь на хрест Голгофи, але я зараз оповім вам, як було насправді». І він почав оповідь про страсті Христові. І потім, коли він розказав про розп'яття, то сказав: «І ось Агнець Божий, Ісус Христос, який не знав гріха, але прийшов для того, щоб спасти вас всіх, будучи піднесеним на хрест, побачив те, що ділося внизу». І кого він побачив? Книжників, фарисеїв, садукеїв, які видали його римській владі. Він побачив солдат, які щойно розіп'яли його і зараз розігрували в кості його одіж. Також він побачив людей, які стояли, хитали головами і казали: «Якщо ти син Божий, зійди з хреста». І Ісус побачив, що нема нікого гідного його любові. І будучи правдивим Богом, він трохи поворухнув своїми руками і ногами, і одразу цвяхи вискочили. Він злетів з хреста, забрав свою шату у здивованих воїнів та вознісся на небеса. Після цього монах підійшов до розп'яття і зірвав з нього дерев'яне тіло Господа. Показавши на порожній хрест, він сказав до всіх присутніх: «Тепер у вас нема Спасителя. Тепер для вас залишається тільки безкінечне пекло». Настала глибока тиша, і першим заговорив той самий м'ясник. Він сказав: «Гей, ти, повісь Спасителя на хрест». Дорогі друзі, звісно, цей ченець розказав неправдиву історію. Бо наш Господь полюбив нас тоді, коли ми були ще грішниками, коли ми були недостойними Його і залишаємося, по суті, недостойними і зараз. І Він згідно з волі очі пішов на хрест і приніс своє життя. Він помер за гріхи всього світу, за гріхи ваші і за гріхи мої особисті. І таким чином Він переміг наш гріх, нашу смерть і диявола. Радійте, дякуйте Господу, живіть і прославляйте Його своїм чеснотним життям. На славу Божу! Амінь.